Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. 40,33% активність виборців на Хмельниччині станом на 16 годину. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Найактивніше волевиявлення у 189-му виборчому округу із центром у Красилові. Там проголосувало 45,24% виборців. Найменше у 187-му окрузі із центром у Хмельницькому. Там проголосувало 36,94%. Нагадаю, сьогодні на Хмельниччині голосує понад мільйон виборців на 1536 дільницях на 7 округах із центрами у Хмельницькому, Красилові, Шепетівці, Старокостянтинові, Дунаєвцях та Кам'янець-Подільському. Остаточні дані про активність виборців будуть відомі після закриття дільниць о 20-й. Стежте за оновленнями на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. За годину о 20-й виборчі дільниці зачинять двері. Члени дільничних виборчих комісій розпочнуть підрахунок голосів виборців. Найшвидше це зроблять на дільниці за номером 535-187 виборчого округу у Хмельницькому, каже наша кореспондентка Світлана Поробок, яка зараз перебуває з нами на прямому зв'язку. Справності з нами на зв'язку мала бути одна із наших колег на найменшій дільниці у Хмельницькому. Перебіг виборів на Хмельниччині відбувається спокійно. Такі дані наводять у громадській мережі «Опора». Про це повідомив координатор спостереження у Хмельницькій області Андрій Попик. За його словами, суттєвих порушень, які могли б вплинути на волевиявлення, спостерігачами «Опори» не зафіксовано. Перебіг відбувається спокійно, в місті Хмельницькому взагалі дуже спокійна обстановка, немає якихось серйозних проблем. В усіх виборчих дільницях, які ми відвідували, немає скарг ні в спостерігачів, ні в виборців. Власне, одною з особливостей, яку ми помічаємо, дуже мала кількість виборців, які не знайшли себе в списку виборців. Тобто, коли на президентських виборах у нас бували ситуації, коли масово 5-10 виборців були, що не знайшли себе в списках на виборчій дільниці, то сьогодні ми опитували голів комісії, власне, були або один випадок такий, або взагалі не було. 140 виборців станом на 18 годину проголосували на спеціальній виборчій дільниці у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Це 188-й виборчий округ. На спеціальній дільниці зареєстровано 153 виборці. Вони голосують за відкріпними талонами, адже проживають у різних районах області. Як відбувалося голосування, бачила Тетяна Ворожцова. 9 ранку. Спеціальна виборча дільниця номер 681-136. Вибори почалися завчасно, у 8-й годині. Проголосувало вже 10 чоловік. Більше активніші ветерани наші йдуть після сніданку, бо в них зараз сніданок процедури. На виборчій дільниці має проголосувати 156 чоловік. О 10-й годині члени комісії підуть по палатах до людей, які самі не ходять. Скринькою номер один. У нас знаходиться на нашій дільниці 43 людини, які не можуть самі пересуватися. Виборча комісія реєструвала виборців у відділеннях госпіталю. Наші виборці не є мешканцями міста Хмельницького. Вони зі всіх районів області. Тому вони в нас голосують за відкріпними талонами. На нашій дільниці голосують по двом бюлетеням – тільки Волочиський та Хмельницький райони і частина міста Хмельницького, які відносяться до нашого округа 188-го. Інші голосують по одному бюлетеню за партії. Це пов'язано з тим, що вони прописані не тут. До учасника бойових дій Другої світової Вікентія Антоновича комісія прийшла зі скринькою у палату. Самотужки чоловік пересуватися не може. Каже, від нового парламенту чекає порядку. Зробили те, щоб люди отримали хорошу пенсію, щоб вони мали роботу, щоб вони не їздили за границю, як навіть мої онуки знаходяться за границею, їдуть туди на роботу, а щоб мали її вдома в себе, щоб заробили наші заводи, фабрики, і щоб не пустувала земля.
Євгенія Наглюк лікується в реабілітаційному відділенні. Жінка вважає, у новому парламенті мають бути люди, котрі зупинили бойові дії на сході країни. У 14 році в мене били сина в АТО. Ну, мій парламент насамперед має зупинити війну. Оце мені болить, і я би хотіла, щоб це було на саму першу чергу, щоб не гинули наші хлопці. Щоб був мир. Це саме перше. Я думаю, що для багатьох це людей це важливе дуже питання, але тих, хто переніс горе в своїй сім'ї, в родині, то це хочеться, щоб всі були живі, здорові, щоб ті хлопці повертались додому живі. 28-річний хмельничанин Володимир Поліщук демобілізувався у 2015 році. Зараз лікується у хірургічному відділенні. В першу чергу, як говорив з паном президентом, що зняти недоторканність. Станом на 18 годину у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни проголосували 140 виборців. Порушень не зафіксовано. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини. Ми зараз спробуємо ще раз зв'язатися з нашою кореспонденткою, яка перебуває на найменшій дільниці 187-го округу з номером 535 Світланою Порубок. Дільниця за номером 535 187-го виборчого округу, яка розташовується в Хмельницькому, в приміщенні лікарні та поліклініки Міністерства внутрішніх справ, найменша в окрузі. Тут всього три виборці. Що це за дільниця, ми запитуємо голову комісії Олену Булешну. Будь ласка. Спецдільниця знаходиться в лікувальному закладі. Тому в нас зафіксовано тільки три виборця, яких нам подав головний лікар. Тому вона така маленька. Скажіть, чи були під час голосування спостерігачі на вашій дільниці? Так, в нас спостерігачі є, і вони знаходяться зараз тут з нами на дільниці і будуть з нами до кінця підрахунку голосів. Чи фіксували якісь порушення, помилки або інциденти? Не було. Інцидентів не було і помилок також. Студія. 21 виборець проживає у селі Свічна Летичівського району. Виборча дільниця знаходиться за 9 кілометрів у селі Кудинка. Аби виборці могли віддати свій голос, їх забирають та відвозять туди автівкою. А хто не може їхати, голосує вдома. Як це відбувається, бачила Леся Боровець. 8 із 21 виборця, що проживає у селі Свічна, голосують вдома. До них зі спеціальною скринкою їдуть представники виборчої дільниці. Колись у селі жило понад 200 людей, каже Катерина Чучвера. Жінка мешкає тут все життя. Раніше ходила сама на вибори. Тепер не може, то їде до неї зі скринькою. Чекає від виборів наступне. Саме більше миру і щоб вся Україна була нероздільна. Щоб добробут більший був у людей, щоб краще жилося. Станіслав Красний за свої 89 років не пропустив жодні вибори. Щоб було краще, щоб було більше грошей отримати пенсію. Отаке діло. От додавали гроші, мені нічого не додали. 2000, що це? На 4 душі. 2000, щоразу голосую. Ну нічого неправди нема. А тут у нас толку немає і не буде. Все. Його сусідка Олена Нечаюк молодша на 10 років. Каже, на вибори ходить щоразу, хоча вважає, що не варто. Сподівається, що в країні після виборів процвітатиме правосуддя. Я очікую, щоб було не мені добре, а он моїм дітям всім і онукам добре. Я надіюся, що буде добре. Загалом у списках виборчої дільниці номер 679 села Кудинка, куди відноситься село Свічна, 172 виборці, 24 з яких голосують за місцем перебування, каже член виборчої дільниці Тетяна Кордонець. За її словами, вибори проходять спокійно. Транспортно буває, те саме доставляємо, і самі добираються, як є можливість. Є такі люди прописані, але там не проживають, от, є такі на заробітки поїхали, порушень у нас немає і ніяких. Зауважень не було. Вибори спокійно проходять. Хмельничанин Микола Харкун доглядає за старенькою мамою у селі Свічна. Щоб проголосувати, взяв відкрипний талон в обласному центрі, хоча до цього був не надто активним виборцем. Каже, сподівань багато. Якийсь порядок навели в цій державі, в селах цих навели, позаростали ті кусти вже, що не може, невозможно. Стопи хоча б поміняли, такого, іначе я не знаю, що.
для держави щось друге, звісно, для нас стовпи, керниці, щоб поладили. Медицина, щоб була, бо обіцяють Костянтин, не знає, чи дострою там, чи зроблять, щоб ближче було той рентген, який ще там послухав, хоч давлення поміряв. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини. З 572 засуджених Райковецької колонії жоден не відмовився від голосування. Про це повідомив заступник начальника соціально-виховної та психологічної роботи державної установи Райківецька виправна колонія номер 78 Дмитро Федак. За його словами, порушень під час голосування не виявлено. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Мар'ян Смолінський відбуває трирічний термін покарання за крадіжку. Через 3 місяці звільняється. Каже, із програмою кандидатів ознайомився по телебаченню. Я самостійно собі телепрограми є у нас на відділі, де ми там проживаємо. Тут немає ніяких, щоб хтось щось говорив кому-то. Тут сам собі, сама людина собі вибирає собі свого кандидата. Засуджені голосують за особовими картками, каже голова спеціальної дільниці номер 681-138 Райковецької колонії Валентин Бурячківський. За його словами, будь-яких порушень під час виборів не було. Студентка Ужгородського національного університету Єлизавета Муляр навчається на медичному факультеті. Дівчина каже, у комісії вперше. Може, був якийсь невеликий страх, але дивлячись, яка тут охорона, можна було спокійно йти сюди. А запропонували йти в колонію. Чому б ні? Переносну скриньку не застосовували, каже Дмитро Федак. Оскільки важкохворих і осіб, котрі б не змогли самостійно пересуватися, у колонії немає. На сьогоднішній день в установі Райківецька виправна колонія номер 78 відбуває покарання 572 засуджених. З них 562 було зареєстровано як виборці. Чому 10 чоловік нас не голосувало? Тому що 8 засуджених відбуває покарання, які є громадянами інших держав, а 2 засуджених взагалі не мають громадянства. На даний момент всі 562 засуджених проголосували, тобто 100% явка засуджених. У Райковецькій колонії для голосування підготували 4 кабінки і 3 урни. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини. 7 матерів Чорноострівського державного закладу Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини в Хмельницькому районі сьогодні не голосують. Чому, з'ясовувала наша кореспондентка Світлана Порубок. У Чорноострівському державному закладі Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини в Хмельницькому районі перебувають самотні жінки на останніх місяцях вагітності та матері з новонародженими дітьми з різних районів Хмельницької області, котрі не мають домівки. Тетяна, яка народила місяць тому, про причини свого перебування в цьому закладі говорити не хоче. Вона з райцентру на півдні Хмельниччини. Жінка каже, на вибори йти не збиралася. Ні, я на ці вибори не хочу. Воно мені не треба. Нічого там не зміниться. Ця матір з 2-місячною дочкою на руках каже, у парламентських виборах участі не бере. Я ще про це не думала, про вибори, бо тільки цього року виповнилось 18, то я ще не знаю. На вибори ще не ходила. Я думаю, що від одного голосу нічого не зміниться, але в дальнішому планую на вибори піти. Олена, дочці якої виповнилося 7 місяців, перебуває в центрі з останніх місяців вагітності. Не було ще можливості. Була дитина маленька, не було з ким лишити. Мені недавно випалось 18, а в дальнішому думаю, що так. 20-річна Крістіна, яка перебуває в центрі з березня, каже, на президентські вибори ходила голосувати. На вибори десь на 6-7 місці ходила. Ну, це не так дуже тяжко у таких місяцях ходити. На парламентські вибори Крістіна голосувати не йде. Менш ніж місяць тому вона народила сина. Та ще з маленькою дитиною дуже далеко їхати. Одна із 4 адміністраторок центру Наталія Белінська каже, усім матерям, аби взяти участь в голосуванні, треба було б брати відкріплення за місцем прописки. Щоб їм проголосувати, їм потрібно було б або у своєму окрузі взяти відкріплення, або поїхати туди. А так як вони у нас з малесенькими дітьми, їм треба добиратися з Чорного острова до міста, з міста ще до свого населеного пункту. Малесенька дитина, не всі, в принципі, на грудному вигодовані. На попередніх президентських виборах у нас були такі жінки, у яких вже старші були дітки, які вже вибули від нас, і було ближче їздити, вони їздили. Деякі їздили і голосували. А зараз якраз всі з новонародженими дітками просто немає такої реальної можливості. Матері з центру мали б голосувати на цій дільниці за номером 68-11-31 в Чорному острові. Членкиня комісії Тетяна Коцюк каже, матерям з новонародженими дітьми та жінкам на останніх місяцях вагітності мали б спростити схему отримання відкріпних документів. Я думаю, що заскладнати, якщо матері з маленькими дітками, і це ж з дитиною, тут вони не мають права залишати дитину, а добираються вони навіть в іншій області. Звичайно, заскладно.
Загалом же на цій дільниці 188 округу, каже голова комісії Алла Фурман, 653 виборці. Зранку активність нас маленька. Я думаю, що це пов'язано з тим, що селище живе своїм життям, і дуже багато людей ходить до церкви, займається своїми справами, так що ми очікуємо найбільше виборців десь близько першої години, другої і так ближче до вечора. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини. У Хмельницькому попрощались з 28-річним хмельничанином Богданом Бігусом. Він служив у 8-му окремому полку спеціального призначення Збройних сил України. 18 липня під час виконання бойового завдання він загинув на сході. Господу помолимо. На Майдані Незалежності панахиду проводять священики Православної церкви України. В останній путь провести Богдана Бігуса прийшли близькі родичі загиблого, особовий склад та підрозділи полку спеціального призначення, якому він проходив службу. Ми ж, дорогі браті і сестри, прощаємося сьогодні з Богданом і молимося за його душу. Бачимо це бездиханне тіло. Це дійсно дуже велика втрата для нас, каже начальник групи зв'язків з громадськістю військової частини Віталій Могила. У Богдана наразі залишилося двоє маленьких діточок. Наймолодшому 1.5 роки. Це дійсно втрата і величезна втрата, коли сини батьківщини, які навіть не прожили, йдуть від нас і кладуть своє життя за свою батьківщину. За словами начальника групи зв'язків з громадськістю військової частини Віталія Могили, подробиці загибелі до закінчення офіційного службового розслідування по факту загибелі військовослужбовця не розголошуються. Тетяна Ворожцова, Володимир Заянчуковський, новини. Це була остання інформація нашого випуску. Далі ефір UA Поділля продовжує спецвипуск програми «Тема дня». Сьогодні говоритимуть про перебіг виборів на Хмельниччині. Гості студії – політолог та доктор історичних наук Микола Олійник, доцент кафедри філософії і політології Хмельницького національного університету Ярослав Ювсенчко та громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Володимир Гарієвський. Також заплановані прямі включення з дільниць. Дивіться спецвипуск. Випуск «Тема дня» вже за мить в ефірі UA Поділля. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.